Наша її дочка Оксана, як дійшли Різдва, то буде їй 16 років. А що то за дівка була? Білявенька, моторненька, швидка, крутка, на річах бойка, проти усього звичайнісінька. Де вона, там з неї регіт, і сміх, і іграшки, і вигадки. Як то в матері не було ніякого хозяйства, то все живе з копійки, то Оксані нічого й робити було. Чи вчинила хлібця, чи спекла, мерші до подруг, там її ждуть, дожидають, як обвезли ластівки. Бо як за ще вечір, як за баляндраси, так усім весело стає, хоч цілий день смухав би її. А вже розсмішити так подавай. На вулиці, на вечорницях у поляці наша Оксана вперед веде. Без неї не знаю, що робити. Мати було почне зупиняти. Сиди там і дома, чого таки бігаєш? Чого не робиш, візьми лишення або пряди, або ши. Нічого не вмієш. Кинеться було до матері на шию, обнімає її, цілує, примовляти стане. Матусенько, ріднесенька, рибочко, голубочко, перепілочко, не зупиняй же мене. Я ж собі ще молода, нехай ж я погуляю, як та птичка на волі під небесами літає. Буду згадувати своє дівування, що я в той бояк рибунька у річці гуляла, куди хотіла, туди й плавала, та тебе, мамочко, дякувала. Отже, як піду заміж, надіну очіпок, тоді вже нікуди гуляти. Тоді вже приймусь до роботи, рук не покладати буду. І мужика, і діточок обшивати буду. І тебе, мамочка, бо ти в мене була така добра, поясновала мене, пускала усюди гуляти. Коли то ще буде, стане стара казати. І цього, мамо, не кажи, я дивлячись, як ти робиш, усього навчилася. Зараз вигубила в матері гребінь і почала плясти. Та так ловко, а ще пісеньки співаночки співа. Ой, рясна, красна, лося, калина, святе вечір, чи красні штокотя, капатинка, святе вечір. А потім вишива весільні рушники. Мати аж сплесне руками і рада, що таке добре росте. І жалкує її зоставати біля себе. І відпускати боїться дівчаще молоде, щоб не загубила слави.